Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас усіх на новому сезоні ігор інтелекту шкільної ліги. Сьогодні ми починаємо. Новий сезон – це перша відбірна гра першої групи, і у ній між собою зустрінуться дві команди із 13-го Івано-Франківського ліцею. Команда X. Привіт, мене звати Віка, я капітан команди X. Це гравці цієї команди, це Павло. Доброго дня. Іван. Всім привіт. Олег. Доброго. Ігор. Добрий день. І Софійка. Рада вітати. Ми готові починати цю гру. І команда «Надія». Мене звати Анастасія, я капітан команди «Надія», тому що «Надія» вмирає останньою. Наші гравці представляють себе далі самі. Я Богдан. Привіт, мене звати Христя, я учасниця команди «Надія». Привіт, мене звати Ілон. Привіт, мене звати Євген. Привіт, мене звати Ярослав. Судитиме сьогоднішню гру Марина Мінкіна, вчителька і тренерка команди 3-го Івано-Франківського ліцею. Отож, шановні команди, правила гри у нас не змінилися з часів останнього сезону. Прозвучить 7 запитань, на кожне у вас буде по хвилині на роздуми. Якщо команда гадає, що в неї є правильна відповідь, хтось тисне на дзвоник, який знаходиться у вас на столі. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає команда, яка не натискала на дзвоник. Тут можлива нічия, але команда, яка тисне на дзвоник, обов'язково має записати відповідь перш ніж її озвучувати і перш ніж натискати на дзвоник. Якщо тут усе зрозуміло і інших запитань немає, ми можемо переходити до нашого ігрового запитання номер 1. У сучасному романі, дія якого відбувається, зокрема, в соборі Нотр-Дам, Ікс порівнюють із кораблем на ріці, а Ігреки – із канатами, якими він пришвартований до берега. Що ми замінили словом «ігреки»? Час. Ігреки – це кораблі, ігреки це... якщо… Чекай, ікс – це кораблі. Ікс – це кораблі, ігреки – канати. Канат. Якщо ми згадуємо декоративну систему корабля, що у нас виходить? Ікс – типу кораблі отак, ігреки – канати, яким вони прикріплені. Так. А яке питання? Ікс-кораблі. А матеріал – це не те, це давно. Ікс-кораблі, ігрик – це шнури, які пришвартовують корабель. Це не те. Це не те. Це взагалі не те. Собор Парижської Богоматері. Ми давно були написати, це сучасний роман. Ну, вітрил, не може бути вітрил. Там ж прикріплені всякі оці. Ну, але як? Що як? Так, дивіться, у нас тут. Тут у нас кораблі. Та менше з тим, добре. Тут у нас що? Тут у нас канати. Які вони прикріплені? Ну, добре, до берега було пришвартовування до берега. Умова така. Як ці шнурки називають? Як? Ну, там не дали їм на щось. Ну, якийсь причал, я не знаю. Причали. Кораблі на причалі. Причал пришвартовується до берега. А сама формулювання речення, яка була? Я не пам'ятаю. Сейчас. Не спускаємося. Час. Я прошу команду «Надії» озвучити свою відповідь. Наша відповідь – вітрило. Вітрило. Приймається. Команда «Х». Канат. Канат. Ну, отож, слухаємо форму питання, тому що я так краєм вуха чув обговорення, і зразу видно, що ви, здається, вперше граєте ігри інтелекту. Так от, «Х», «Однина», «Х», «Один» порівнюють із кораблем. Однина – один корабель на ріці. А ігреки – множина із канатами, шановна команда. Ця слово вже прозвучало, тобто це неправильна відповідь. У романі, де фігурує Нотр-Дам, ікс порівнюють із кораблем, а ігреки – із канатами, якими цей корабель пришвартований. Хто з вас бачив і знає, як виглядає Нотр-Дам, спробуйте собі уявити. Маєте на це 30 секунд. Отже, це щось пов'язане з собором Паризької Богоматері. Ну так, Нотр-Дам – це є собор. Але причому там кораблі? Нотр-Дам – це… Причому там кораблі? Це порівняння. Це порівняння. Ігроки. Я не знаю, як Нотр-Дам виглядає.
Просто коректно виглядати. Красиво. Та він колись красивий говорив, то мали, ви мали бачити по новому. Так, це супер красивий, красивий церква. Мене тема. І я прошу команду X озвучити свій варіант. Причал нашої. Причал. Приймається. Що ми кажемо? Хрести на куполах. Хрести на куполах порівнюють із канатами, якими він пришвартований до берега. Ну не хрести на куполах, але я вам скажу так. Територія, місцинка, на якій знаходиться собор Нотр-Дам, називається Сіте. Так, допомогло. Так. Що? Це щось зв'язано з поверхнею, тобто, не знаходиться. Така. Так, і тут собор. Французький щось. Що таке Сіте? Сітка. Сіте, ні, це не те. Сіте. Нам треба сказати, що виглядає в соборі так, як корабель. Зопити, як всі дороги будуть до Риму, то саме будівля, проекція міст. І я прошу команду Надії озвучити свій варіант. Що кажуть? Озвучити свій варіант. Кількість канатів на кораблі. Гаразд. Команда X. Дороги. Дороги. Команда X під самий кінець підійшла впритул до правильної відповіді. Сіте – це острів, на якому стоїть собор Паризької Богоматері. Острів посеред Сени. І сам острів через його форму, і собор через те, що це готична архітектура з такими гарними склепіннями, порівнюють із кораблем, або із кораблем, що стоїть днищем до гори. Мости, які ведуть із цього острова до решти Парижа, порівнюють із канатами, якими корабель Сіте або корабель Нотр-Дама пришвартований до берегів Сени. Немає правильної відповіді, рухаємось до питання номер два. Він майже позбувся носа. Ліве око почало помітно зизити. Обличчя вкрилось глибокими зморшками, а найбільшу тривогу викликає шия, що стає все худішою. Одна із кіпрських газет не так давно писала, що він важко хворий. І якщо не вжити заходів, то шия може не витримати. Хто він? Час. 14. Людовик 14. Так в газетах писали. Ти точно знаєш? Я не впевнений, чекайте, в скіфських газетах. Це ж давно було. Я пам'ятаю, що у нього щось з носом було. Там ще шиє, там ж куди шиє. Тоді не знаю. Там написала в газетах. Про що це може бути? Кіпрська газета була написана. Це не факт. Це нам описано. Мінус ніса, вчить ексофіріс. Це літературний герой або якийсь, може бути тварина. Тварина? Так, обличчя зморщене, шия худа. Може це також образно, у нього шиє, це, не знаю, якийсь гриб. Та може предмет може бути якийсь споровода. А твій варіант, якщо що, Людовик 14. Ми його не лишимо, дай варіант. Тут явно описана якась істота. Так, істота. Два варіанти. Тварина або людина. Волан-де-Морт без носу. Пропоную, як відповідь чудесно. Обличчя зморщене, шия худа. Ні, до речі, це вже, в принципі, непоганий варіант. Реально мінус ніс. Кіпр. Але Кіпр. Кіпр – це яке море? Ніс. І лице покрито зморшками. Значить, старий. Це може бути образно, типу. Так. Може, так. Ви що? Переносно не знаєте, але що може? Прошу команду X озвучити свій варіант. Наша відповідь – Волан-де-Морт. Волан-де-Морт. Приймається. Як гадає команда Надії? Відповідає Ярослав. Людовік 14. Людовік 14. Обидва варіанти хороші, що я вам можу сказати. І обидві команди абсолютно правильно з'ясували, що ключовою тут була фраза «Він майже позбувся носа». Але питання, чому шия може не витримати? 30 секунд. Може, якщо він позбувся носа, може з дихальними шляхами? У нього як шия зсихала? Так. От і в старості. Чекайте, скіфські газети, скіфи – це хто було? З культурою. А ви записуєте?
Ми стараємося. Скіфські газети. Та чекайте, зустрінятися, це скіфські газети, щось. Маємо ти відома людина. Я не знаю, чому ця фраза майже позбувся носа, мені знайома, але я не можу згадати, де я її чула. Чому шия? Шия. Це не може бути самоострів Кіпр? Тобто міст, але тоді на нього мостів немає, ні. Я прошу команду Надії озвучити свій варіант. Ми вважаємо, що це могла бути якась скульптура. Це могла бути якась скульптура. Приймається. Прошу. Острів Кіпр. Острів Кіпр. Ну, ви принаймні правильно почули, що газети кіпрські, а не скіфські. Шановні команди, записуйте, будь ласка, питання, коли їх вам читають. Але абсолютно правильно прозвучав варіант, що йдеться про якусь скульптуру. Я абсолютно згоден. Йдеться про якусь скульптуру. 20 секунд. Яку? Так, ми все. У нас є кіпрські. Може, це пам'ятник цьому? Кіпр. Пам'ятник. Кому пам'ятник? Так, може, остров Кіпр. Що там було на Кіпрі? Там було, здається, цей Мінотавр. Так. Там було щось таке. Скульптура. Скульптура лишилася носом. Зморщена шия, шия худа. І око одне було, типу, прикрите. Скоріше, це на розвалі, це ніби ця скульптура, але я не знаю. Це якась стара скульптура, дійсно. І я прошу команду X озвучити свій варіант. Пам'ятник Мінотавра. Скульптура Тараса Шевченка. Скульптура Тараса Шевченка. Чиєї роботи? Хто скульптор? Автор невідомий. Автор невідомий. Автор невідомий. Зрозуміло, прошу. Скульптура. То що ми кажемо? Що ми кажемо? Скульптура Мінотавра. То що ви сказали? Скульптура Мінотавра. Скульптура Мінотавра. Я не знаю, де така стоїть, але дивіться, команди, давайте я вам прочитаю, щоб стало зрозуміліше, на що записувати запитання. Він майже позбувся носа. Почались проблеми з лівим оком. Обличчя вкрилось глибокими зморшками, а шия стає все худішою. Якщо мова про скульптуру, очевидно, це мова про скульптуру, яка зазнає нищівного впливу ерозії. І кого-кого, а сфінкса за 20 секунд ви могли б і згадати? Шановні команди, немає правильної відповіді. Правильна відповідь була сфінкс, і ми переходимо до запитання номер 3. Американські науковці провели дослідження і з'ясували, що з кожним століттям кількість їжі, яку споживають люди, збільшується. Об'єктом дослідження стали кілька десятків шедеврів світового живопису. А як вони всі називаються? Час. Натюрморти? Чи що? Чи про що йдемо? Кожне століття їжа збільшується, яку вживають. Об'єктом дослідження стали живопису. Як вони всі називаються? Ну, типу, не по ідеї, свіка права на натюрморт. Переважно, що зображають їжу. Квіти та їжа, типу, щось. Кладете? Так. Ні, самі відповідайте, я не хочу. Відписуєш? Зачекаю. Натюрморт. Ну, давайте поставимося як варіант, але я не впевнена. Давай, все одно відповідаємо. Об'єктом стали натюрморт. Може, знаєте, вони, типу, зображали, вони подивилися на об'єкти мистецтва і, типу, дивилися, що з кожним століттям об'єкт, тільки кількість їжі на цих об'єкт мистецтва збільшується. Натюрморт. Чекайте. Це хороша відповідь. Запитання було, типу, які об'єкти мистецтва були? Так. Фрукт. Що ти на тюрморт зазвичай називав? Чекайте, на тюрморт. Можливо. Які? Відповідаємо? Іменно об'єкт живопису, правда? Так. Як, ні, ну, так, як вони, на як вони всі називаються? На якому? Як вони всі називаються? Нам треба одне слово. Ну, на натюрморт, але я не впевнений. Ми можемо проводитися абсолютно. В принципі, нормально. Чому ні? Як варіант? Ну, в принципі, так. І є версія. Вперше, здається, за цю гру лунає дзвоник. Прошу, шановна команда X. Наш варіант – натюрморт. Натюрморт. І я підозрюю, що ваш варіант? Натюрморт. Натюрморт.
Неправильна відповідь, але дуже хороше міркування обидві команди. Ну дивіться, ми вже правильно зрозуміли, що треба шукати, як тут сказано, шедеври світового живопису. Серед натюрмортів такі безперечно є. Що ще має бути на цих картинах? Якась їжа. Цих картин має бути багато в різні часи. І дослідники, відповідно, порівнювали кількість їжі на кожній з цих картин, але це не натюрморт. 30 секунд. Їжа на картині, а це не натюрморт. Давайте портрети скажемо. Ну, портрети. Ага, не думаю, що портрети. Менше їжі чи більше? Більше. З кожним разом більше. З часом стає більше. Це не може бути портрет. Ні, портрет – це лице. Ну, для нас не хотів. Ми не канібали. Як це називається? Ну, не натюрморт, як по-іншому називається. Приїжджаються люди на картині і їжі. Люди стали грубшими. Ні, може не те, що грубшими, просто типу, вони сидять. Ну, якщо прийняти типу, картини, дивись, типу, була картина, там, наприклад, 500 років назад, якщо там говорити по столітті, там були вони худенькі. Худенькі. А потім, вже знаєш, такі кабанчики. І я прошу команду Надії відповісти на це запитання. Наш варіант відповіді – це портрети. Портрети, приймається версія. Як гадає команда X? Наш варіант відповіді – пейзаж. Ваш варіант – пейзаж. Ну, скажемо так, команда Надії ближча до правильної відповіді, бо в цих картинах явно більше від, я б навіть сказав, групового портрету, ніж від пейзажу. 20 секунд, яких ще підказок ви хочете. Я про це спочатку подумав, про цю вечір. Це не видно, це не те. Шкода. Це зовсім не те. Там є люди. Ну, наприклад, на Святій Вечері там не особо багато. Ікони. На іконах немає їди. Там тільки Свята Вечеря і все. Може бути застійно, там ж купа цієї їди. І я прошу команду X озвучити свій варіант. Картина банкетів. На камеру. Картина банкетів. Наша відповідь. Картина банкетів. Прошу команду Надії. Наша відповідь дуже схожа. Ми вважаємо, що це зображення якихось застіль або чимось. Ви навіть ближчі до правильної відповіді, бо це технічно зображення саме застілля, а не бенкету. На всіх цих картинах є люди, які споживають їжу, і на всіх цих картинах є їжа. Кількість цієї їжі, а також що саме це за їжа, а також розмір тарілок, дозволяє зробити певні висновки про те, як люди в ті часи звикли харчуватися. А всі ці картини мають одну спільну назву – «Тайна вечеря». Немає правильної відповіді на це запитання. З рахунком 0-0 переходимо до запитання номер 4. А ви думали, вас тут жаліти будуть? Сучасний письменник Даніель Клугер припускає, що відомий барон і відданий слуга французького короля насправді родом із Португалії. Назвіть прізвисько цього барона. Час. Ну що? Барони французьких королів. Французь. Родом з Португалії. Та ви поки питання запишете вже пів хвилини. Прізвище це. Якийсь літературний герой повинен бути. Знаєте, як почали питання? Ну, яка відповідь має бути? Потрібно сказати, як звати барона. Прізвище барона. Якийсь там король. Він з Португалії. Він барон, короля, він стверджує, що він з Португалії. Треба прізвище. Дегама. Ласко, Дегама. Це барон? Ні, це і будь-будь. Ви знаєте хоча б якогось барона літературного? Звісно. Будь-кого барона. Я з Італії знаю. З Італії. З Португалії, ні. Так. З Італії. Хоча б щось. Я подумала про французьку революцію, але там, типу, я не пам'ятаю. Медичі. Якщо він з Франції, які були відомі французькі, там, Франції. Барони. Барони французькі. Хто такий барон? Якщо я подаю, там вроді якийсь там Франц Фердинанд, пі-пі-пі-пі. Може Франц це? Може, я взагалі не знаю. Може Франц щось пов'язан. Франц Франція, ну може тому так і подумав. Франц Фердинанд. Ні, насамперед, просто Франц. Я не знаю. Команда Надії, ваш варіант, будь ласка. У нас варіант Франц. Франц.
Фердинанд, мабуть. Дякую. Приймається, як гадає команда X? Наша відповідь – це Медіч. Медічі. Я навіть сказав би, що відповідь команди X трохи ближча до правильної. Ну, бо я не знаю, якого Франца ви мали на увазі, але Медічі в нас лише одні. Так от, я зараз повинен давати вам підказку. Що ви вже знаєте? Це відданий слуга французького короля, і він, ймовірно, родом із Португалії. Підказка буде така. Прізвисько цього барона, яке точно у вашій команді хтось та чув, дуже сильно натякає на те, що він родом з Португалії. 30 секунд. Так, які я вдомлю до Португалії. Як звали цього? Що підозрював? Ти не записав? Ні, там таке, я цей, напевно, так класно, хоч не знаю, що записував. Треба, знаєш, імена виписувати, може якісь такі ще факти, а не просто виписувати. Може там є в прізвищі його підказка, а ми її пропустили. Тому прізвище португалець. Портуєр. Порталіно. Що, давайте Дегама, реально. Дегама. Не думаю, як ти натякаєш в Португалії. Реально. Місто. Подорож. Можливо, місто. Прошу команду X озвучити свій варіант. Так, Дегама. Наша відповідь – Дегама. Дегама. Приймається відповідь. Команда Надія? Не. Ну, так як в нас не було варіанту, ми кажемо Тарас Шевченко. Тарас Шевченко. Васко да Гама все ще ближче відповідь до правильної. Ми не знаємо його як португальця. І він, власне, не є живою людиною. Це літературний персонаж, цей барон. І оскільки він слуга французького короля, то це персонаж французької ж літератури. 20 секунд. Літературна з Франції. З Франції. Барон з Франції. Які були барони, яких ви знаєте? Ви спочатку розговорився з королями. Порталія. На то чоловік не дається буде. Порталія. Не кажуть такі злі слова. Як варіант Порталія? Що їм? Порталія якісь. Тому що казали, що до Португалії відноситься. Тут відповідь в питанні. І я прошу команду X озвучити свій остаточний варіант. Панса. Панса. Приймається. Прошу команду Надії. Відповідає Богдан. Що? Ні. Добре. Відповідає Богдан. А що ти казав? Богдан казав Робін Гуд. Робін Гуд. Робін Гуд точно не португалець, скажімо так, і точно не француз. Але всі ви, мабуть, знаєте такого історичного діяча, як Спартак. Чули, доводилось про Спартака. Так от, Спартак – це не його справжнє ім'я, це сценічне псевдо, чоловік зі Спарти. Він так виступав на Колізеї, як Спартак. І цього героя спіткала схожа доля. Його звати у книжці, і всі ми його знаємо, як Портоса, але, скоріш за все, Портос просто вказує на те, що він емігрант із Португалії. На думку дослідника Даніела Клугера, хтось із предків Портоса був євреєм, тому був змушений втекти з цієї країни, коли звідти виганяли юдеїв. Запитання номер 5. Герой Чарльза Дікінса очолює політичний рух, прихильники якого збираються у нього вдома. Слуга бурчить, що на застіллях у цьому домі гостям найбільше подобаються сорочки. Який побутовий предмет ми замінили на сорочки? Час. Чарльз Дікінс – це письменник. Якщо ми це переходимо, може це не політичний рух, може це щось інше. Може це якісь прихильники? На. Чекайте, прихильники якогось цього руху? Руху, які сорочки. Можливо, що це взагалі? Це застілля. Відповідно, значить це був щось на столі. Це персонаж Чарльза Дікінса. Може бути скатерть, може бути якийсь посуд. Їм найбільше подобаються сорочки. Що ми замінили словом сорочки? Побутові предмети якісь. Ну. Або їжа. А може... Побутові предмети, не точнив. Може їжа. Може погляд. Ні. Кола? Побутовий предмет. Ні. Може... Ну, книги, так, так. Двоє. Давайте ще раз розповідаємо. Чарльз Дікінс, він типу письменник. Побутовий – це або скатерть, або їжа. Дивіться, що саме скатерть, тому що це... За сорочкою приблизно подібніше. Скатертина. Мені просто цікаво, до чого тут прихильники руху.
Я теж не знаю. Це, відповідно, може на скатертині щось намальовано. Щось вишито, не знаю. Може, в нього прапор висоцький, не знаю. Може, прапор, я не знаю. Може, він. Може, картина якась. Можливо. Прошу команду Надії озвучити свої варіанти. Пишемо. Що ми кажемо? Побутовий. Ми вважаємо, що це був якийсь побутовий предмет. Та це є. Так, про це було запитання, дякую. Команда X, прошу вас. Ми вважаємо, що це скатертина. Скатертина. Приймається відповідь. Ну, резонно, сорочка з тканини, скатертина теж з тканини, але ні. Для того, щоб відповісти на це запитання, вам слід подумати радше про українську фразеологію. 30 секунд. Окей, що є в сорочці? Так, щось, якісь фразеологізми про сорочку. Народитися в золотій сорочці, щось там таке. Сорочці? Ну, є такі випадки, коли... Прикусна фразеологія. Українська фразеологія. Народився в сорочці. Значить, що це означає? Та, може, мені подобалась безпека? Тихо, так. Фразеологія. Рушники. Ні. Рушники. Це не фразеологія. З сорочкою щось. Які є фразеологізми з сорочкою? Народився в сорочці. Типа ідеологія, сорочка і фразеологізми. Мені здається, ми занадто глибоко. Так, потрібно. Ми зараз ідеологію поверхневі шитра. Ми треба відкинути ідеологію, це вона не грає ролі, скоріш за все. Ідеологія просто так би допутала. Так, так, так. Суто фразеологізм. Команда X, прошу, ваша відповідь. Наша відповідь – рушники. Рушники, приймається. Версія, як гадає команда Надії? Та що ми кажемо? У нас схожа відповідь. Також ми хотіли рушники сказати. Так це така сама відповідь, а не схожа. Схожа – це якби ви сказали рушники з помилкою. Так от, ну, слуга, очевидно, що це робить саме слуга, бо його це хвилює, бурчить, що гостям, котрі приходять на засідання цієї партії, а це переважно небагаті люди, на застіллях у цьому домі найбільше подобаються сорочки. 20 секунд. Може, коврик? Ні, найбільше подобається, або, мені здається, або якісь суперечки, або... Люди небагаті, або бідні. Або дискусії. Можливо, щось сорочкою взяти. Можливо, щось таке, але не знаю. Ну, вони нас б'ють на предмет. Слинявчики, кутові речі, слинявчики. Не серйозно. Так це їжа, бо застіль, і вони бідні люди, не їсти. Побутові речі. Ну, які там є побутові речі за стілі? Тарілки, ви? Чому ми стоїли? Ну, посуд. Прошу команду X відповісти на це запитання. Наша відповідь – дискусії. Дискусії. Гаразд. Чим? Як гадає команда Надії? Ми вважаємо, що це був посуд. Посуд. Ну, ще підказки зо дві, думаю, і ми б з вами це питання взяли. Отож, чому фразеологія? Які ви знаєте фразеологізми з сорочкою, шановні команди? Народитися в золотій сорочці. Браво! А який є синонім до народитися в сорочці? Народитися в капусті. Фразеологізм, який означає буквально те саме, що народитися в сорочці, і теж починається з народитися, але далі інші слова. Ага, ну от словом, є така фраза «народитись зі срібною ложкою в роті». І слуга нарікає, що цим небагатим гостям у застіллях срібний посуд цікавіший за все інше, що там відбувається. Ну, крадуть вони ті ложки, крадуть. Отака мала бути відповідь. Як бачимо, команди вперто не відстають одна від одної і йдуть, як кажуть на кінних перегонах, ніздря в ніздрю. І з рахунком 0-0 переходимо до запитання номер 6. Слухайте уважно, бо тут трохи Санта-Барбара. Бажан, можна навіть записувати. Так от, Софі Арну певний час була у стосунках із графом Лораге. Але той невдовзі закохався в іншу і покинув її. Якось пізніше він згадував, що боїться одного малькійця, свого супротивника у стосунках. На що Софі відповіла: «Не дивно, бо малькійський орден створили для боротьби з ким? Час. З коханцями. Малькійський орден. Зрадниками. Або зрадниками. Або зрадниками. Малькійський орден. Граф боявся мальтійця, тому що був мальтійський орден. Може, це проти буржуазії були? Проти класів?
їх стріляли. Який соціаліст? Він боявся їх того, що він їй, типу, ну... ну. Що потрібно відпустити? Чому? Що такого боявся? Створені мальтійці. Там проти зрадників, проти невірних людей. Проти аристократії. Це може бути. Аристократ. Проти аристократії. Ну, бо він граф. Не всі графи. Хоча ми не знаємо, чи оця Софія аристократкою. Так що, або проти невірних людей, це буде кумедно, або проти аристократії. Це мені вірно. Проти аристократів. Ну, невірні люди, напевно, це як зрадники. Так, ну, може вони порвалися. Так, у нас є мальтійська служба допомоги. Мальтійська. Ну, думаю, що тут кожен мальтійці. Так, вона була в стосунках з графом, який її кинув, і пішов до іншого. А потім він якось згадав, що боїться свого супротивника мальтійця, так? В стосунках, так. Стосунках, так. Боїться супротивника мальтійця. От, і мальтійський орден. І Софіна це відповіла, що мальтійський орден був створений для боротьби з зрадниками. Я прошу команду X відповісти на це запитання. Наша відповідь, що він був створений проти зрадників. Проти зрадників. Прошу команду Надії. Нашої команди така сама відповідь. Мальтійський орден створили для боротьби зі зрадниками. Це відповідь обох команд. Так. І обидві команди мають рацію, але це неправильна відповідь, тому що тоді не вийде гра слів, яка була передбачена у цьому тексті. 30 секунд. Граф покинув її. І він боїться мальтійця. Одного мальтійця. Який претендував на її серце. Це не дивно. Вона сказала, що це не дивно, бо мальтійський орден був створений проти... зрадника аристократу? Ні. Раз він пропадає. Софія Орден. Так, була з графом, який її клинув, і пішов до іншої. Потім сказав, що він боїться мальтійця, який був суперником стосунка. І я прошу команду Надії відповісти. Ми вважаємо, що мальтійський орден був створений для боротьби зі справедливістю. А не справедливістю. Для боротьби з несправедливістю. Приймається. Наша відповідь проти боротьби з коханцями. Проти боротьби з коханцями. Гаразд. Ну, в кожному разі, ні. Ваша перша відповідь, шановні команди, була абсолютно на 100% правильною, з тією єдиною різницею, що слово, яке ви повинні сказати замість зрадники, повинно бути двозначне. 20 секунд. Двозначно, то що не є два смисла. Це про те. І є відповідь. Є навіть дзвоник, який прозвучав від команди X. Прошу, команда Надії, ваша остаточна відповідь. Немає відповіді, прошу, команда X. Мальтійський орден був створений проти лівих. Проти лівих. Ви пішли у своїй відповіді настільки далеко, що я за вами зараз не можу просто вгнатися. Я не можу зрозуміти, як ви прийшли саме до цього. Шановна команда X, в якому історичному періоді створили Мальтійський орден? Ну так, загалом, в дуже загальних рисах. Середньовіччя. Дуже добре. Ще точніше, в період хрестових походів, коли більшість орденів і постали. Для боротьби з ким було створено Мальтійський орден, шановна команда Надії? Для боротьби з грішниками. Ну, для боротьби з ким в період хрестових походів створювали лицарські ордени команду? Для боротьби з хрестоносцями. Для боротьби з хрестоносцями. Гаразд, я просто кажу правильну відповідь, бо це триватиме дуже довго. Лицарські ордени в період хрестових походів створювали переважно для боротьби із сарацинами, тобто не християнами, або, як їх іще називали в той час, невірними, шановні команди. Атеїстами. З рахунком 0-0, здається, вперше в історії цієї передачі, ми переходимо до запитання номер 7, заключного у нашій першій відбірній грі. Обом командам я відразу авансом даю підказку. Це питання про літературу. У творі Лоуренса Норфолка високий головний герой іде посередині.
Обабіч нього двоє низеньких чоловіків. Яким чотирискладовим грецьким словом автор їх описує? Час. Грецьким словом. Ти знає грецьку? Колись були такі вірші, вроді писали у формі чогось, ну, типу, якісь такі. Та ні. Ти колись писали у формі чогось, як вони називаються? Література. Високий чоловік, де посередині, біля нього два низькі чоловіки. Чотири складові слова. Хтось знає грецьку? Трискладне грецьке слово. Чотири. Ви знаєте які грецькі слова? Ні. Не треба. Як їх можна описати? Дует теж не підходить. Ну, це виходить так, я пишу гляду. Ну, так. Квартет. Чи не квартет? Дробиночка. Троє. Взагалі немає. Давайте просто скажемо, їх троє, наче їх... Це піраміда. Ні, ну, їх троє, наче це тріо. Це грецьке слово. Це не чотири складові, це два складові. Це не те. Ну, як варіант. Ми хочемо щось сказати. Я прошу команду X відповісти на це запитання першою. Наш варіант – тріо. Ваш варіант – тріо. Приймається. Як гадає команда Надії? Ми вважаємо, що це якась форма вірша, але ми не знаємо назви. Ага. Ну, дякую. Це позбавило мене необхідності давати вам, в принципі, підказку. Так, це якась форма вірша. Згадуйте назву. 30 секунд. Які ви знаєте грецькі вірші? Та не грецькі вірші, просто так форма вірша називається. Які ви формі? Такі лише не там згадували. Гарон. Ну, ямбці не то, ямбці щось інше було. Лічилочки оці, знаєш, ну. Та це не то, нам треба форму вірша. Чотири. Ямб, хорей, давайте. І чекайте, це не там, чекайте. Чотири склади. Можливо, там де? Чотири склади. На чому це? Де чотири склади? Чотири склади. Відповідь, чотири склади. Чотирискладний вірш. Сонет не підходить. Ямб не підходить. Я прошу команду Надії озвучити свій варіант. Кажемо. Ну, у нас не було нормального варіанту, ми кажемо ямб. Ямб. Приймається версія. Як гадає команда X? Кажи хорей. Ми думаємо, що це хорей. Що це хорей. Ну, дивіться, пірихи діліть якось між собою, бо у нас далі закінчаться ці розміри і підуть складніші. Скажемо так, якби головний герой у цій комбінації йшов зліва, то автор називав би його двоскладовим словом. А якби він йшов справа, то автор називав би його трискладовим словом. Але він йде посередині, і тому автор називає його чотирискладовим словом. 20 секунд. Низький це куплети. Маленький куплетик, великий куплетик і маленький куплетик. Ні, ну. Це нам нічого не дає. Це побудова вірша. Складове, трискладове, чотири складове слово. Так, давай спочатку будемо, яке можна. Іде посередині. Прошу команду X озвучити свій остаточний варіант. У нас тільки один варіант лишився – сонет. Сонет. Приймається версія. І прошу команду Надії. Що ми кажемо? Поеми. Поема. Ну, отож, ми помилилися з вами на першій підкасті, але я сподівався, що ви всі зрозуміли, що йдеться про віршові розміри, а не форми. З того, що ви назвали ямб і хорей, я тим паче подумав, що ви зрозуміли. Ну і дивіться, коли у нас головний, високий головний герой іде ліворуч від двох низеньких героїв, то виходить дактиль. Якщо він іде справа, то виходить анапест. А якщо він йде посередині, то виходить амфібрахій. Це мнемоніка для запам'ятовування таких віршових розмірів, бо щоразу наголошується той самосклад, на який наголос падає і у слові. Відповідно, правильна відповідь – амфібрахій. У перекладі з грецької, якби комусь було цікаво, короткий з обох боків.
Немає правильної відповіді і на це питання, з чого я роблю висновок, що теорію літератури вам дозноще підтягувати і підтягувати, а для нас усіх це означає, що з рахунком 0-0 в абсолютну нічию закінчується ця перша відбірна гра, і хто взагалі із цих команд потрапить до фіналу, нам доведеться дізнаватись у двох наступних іграх, які вийдуть уже зовсім скоро.